Обслуговування комерційного транспорту на автосервісі «Автостоп». Сьогодні у нас в роботі машина від нашого клієнта «Укравіт». Це Toyota ProAz. Ви про таку машинку мало хто чули, але дуже надійна і дуже зручна машина для перевезень. Тут у нас були питання по форсункам, зараз з ними працюємо і будемо вирішувати це питання. Тому якщо у вас є парк комерційного транспорту і ви не знаєте, де його обслуговувати, щоб ваше авто не простоювали, обов'язково звертайтеся на «Автостоп», запропонуємо вам вигідні умови співпраці.